Доброго дня, друзі! Ми з вами знаходимося на спорткомплексі «Чайка». І сьогодні тут буде народження автомобільних зірок. Народження справжніх спортсменів. Чому народження зірок? Тому що це взагалі унікальні змагання сьогодні тут будуть проходити. З'явилося більше, ніж 70 учасників. І тому ці змагання стануть наймасштабнішою подією в автомобільному спорті в Україні. Що ж, друзі, мене звати Олександр Федченко. Це автомобільне шоу, перша передача. Уже буквально за мить ви тут почуєте, побачите рокіт моторів і справжні динамічні змагання. Розпочинаємо. Зараз ми поговоримо з Віталієм Геращенко. Це дуже досвідчений спортсмен. Спостерігаємо якісь відродження автоспорту в Україні зараз? Останні там рік, півтора? Да, однозначно. Інтерес більше, людей приїжджає більше. Є нові люди, нові гонщики, реально заінтересовані в тому, щоб їхати постійно. Це радує. Аматорське раллі сьогодні, але кажуть, що саме автодром «Чайка» – це один із найнебезпечніших все ж таки автодромів, ну, в Україні це 100%, навіть в Європі. А чи доцільно було проводити любительське раллі саме на такому небезпечному трекі? Я розумію, що це найголовніший трек, але все ж таки. Взагалі-то конфігурація траси і траєкторії построєні таким образом, що все дуже безпечно, я би навіть сказав, абсолютно безпечно. Перед кожним скоростним поворотом построєні препятствия, ретардери, так називаємо, вот, которые проходяться на очень маленькой скорости, и, соответственно, невозможно разогнаться и невозможно допустить какую-то грубую ошибку, скажем так. А наскільки коштовно взагалі брати участь в таких змаганнях? Збирати автомобіль, себе налаштовувати на змагання, брати участь, чи це наскільки це дорого, якщо нема, наприклад, спонсорів? Да, любая гонка – це затрати, і немаленькі. Ну, в зависимости от того, з чого ти починаєш. На самом деле, вот для нас це, ну, как бы последняя гонка в сезоне, и автомобиль есть, весь как бы процесс налажен, гонка в Киеве происходит, что немножко проще по логистике. Но тем не менее, комплект резины, участие и так далее, все равно это затраты. Зараз ми побачили, прописали вже трасу, ми вже побачили деякі там небезпечні участки, можливо. Що зараз буде? Да, это была прописка. Мы познакомились с трассой в одном направлении и в обратном. Теперь в этих же двух направлениях мы проедем спецучастки, ну, уже в боевом, так сказать, режиме. Напевно, це екіпаж з Литви приїхав. Я сподіваюся, що він знає українську чи російську мову, що ми з ним зможемо поспілкуватися. Ви екіпаж з Литви? Ні, ми екіпаж з України. А чому литовські номери? Тому що дешево і не жалко машину. На самом деле, я інструктор автошколи. І тому приймаю участь. Соответственно, машина розбрендирована, я драйв. Кожному інструктору непогано було б брати участь в таких аматорських ралі. Однозначно, тому що потрібно вічно тренуватися для того, щоб не втрачати форму.
появляются новые резина, системы, ну, стабилизация автомобиля. К этому ко всему нужно привыкать и ездить постоянно на грани возможностей автомобиля, чтобы понимать, что с ним делать, и, соответственно, потом объяснять это людям. То есть, если человек, там, например, когда-то там в 75-м участвовал, то на сегодняшний день он, ну, не совсем будет правильным. Чем можем неадекватно научить их чему-то? Ну, не то, что неадекватно, он просто не все тонкости может рассказать. Cold, colder than a blizzard. We started off with a OZ like the wizard. Now I got it cooking, but I ain't in the kitchen. It's that passenger flow. I'm a little more. Ось зараз ми підійдемо до Максима Шикова. Це один із лідерів цих змагань, дуже досвідчений спортсмен, який бере участь в чемпіонатах України по ралі. До речі, займає там не останні місця. Зараз декілька слів. Максим, доброго дня! А не ругайся, я запутався в комбінезоні. Бачите, Максима залишається буквально 20 секунд до початку старта. Штурман тільки переодягається, надіває шолом і буквально влітає в бойовий автомобіль. Дуже безліч емоцій, просто ну фонтан. Як ти не хвилюєшся, що зараз будеш штурмом? Як вона приїде? Нормально? Да, нормально. Вона буде обережно їхати, я це відчуваю. В мене є найсучасніші системи захисту. Каркас безпеки, Ханс, комбінезон, не гарючий. Так що все повинно бути добре. Будь-хто може приїхати на будь-якій автомашині серійного виробництва. Воно там так і називається офіційно ралі на серійних автомобілях. Для того, щоб в першу чергу спробувати себе, там, здобути якихось нових навичок, там, якось доторкнутися до світу автоспорту. Це також є досить хороша школа про процедури. Тому що процедури тут всі такі самі. Реєстрація, технічна комісія, всі ці ознайомлення. Це все так само, як в дорослому ралі. А твоя кар'єра починалася саме з таких змагань? Так, я починала зі слаломів і аматорських ралі. Тому можна, в принципі, 100% сказати, що сьогодні будуть народжуватися зірки. Тому що, можливо, хтось вперше приїде і так, як ти, професійно почне займатися ралі. Справа в тому, що на сьогодні професійний канал ралі чемпіонату України десь на третину складається з пілотів, які починали в аматорських ралі десь там в 2008, 2009, 2010 роках. Тоді їздили разом з нами на своїх повсякденних автомобілях, а зараз вони вже учасники чемпіонату України. Тому дійсно сьогодні може народитися нова зірка професійного ралі. А взагалі, який рівень сьогодні учасників? Це все ж таки аматорське ралі, але тут беруть участь і серйозні спортсмени. Якщо бути чесним до кінця, то іноді деякі аматори значительно серйозні, ніж професіональні спортсмени. На самом деле достаточно много примеров, когда из аматоров выезжали люди и приезжали на первые места в чемпионате. Здесь, да, это фанатики. На самом деле это фанатики. То есть все просто. Это те люди, которые считают, что не надо гонять по дорогам, можно приехать сюда и гонять здесь. И это будет значительно более безопасно и правильно. Вот так, друзья, працює технічний комісар цих змагань. І
Итак, друзі, ми з вами знаходимося прямо на спортивному трекі автодрому «Чайка». Не дивлячись на те, що любительські раллі проходять тут, але сталася нестандартна ситуація. Бачите, приїхав евакуатор, забрали одного з автомобілів. Я навіть не знаю, що там сталося. Сподіваюся, що все добре з водієм. Гонку зупинено на деякий час, поки цей автомобіль приберуть. І вже через 2-3 хвилини все тут знову поновиться. Пару слів. Чуєш, що в нього на тапці матюки написано? Ні, нормально, як для камери. Це твій автомобіль. А ти його використовуєш, купив для перегонів чи для кожного? Кожен день. Daily car. Машина на кожен день. Як взагалі такий автомобіль поводиться в перегонах? Він створений для перегонів. Porsche всі створені для перегонів. І на Porsche треба їздити на перегони. Тому він ідеально себе поводить на будь-якій трасі. Ти професійний спортсмен чи любитель? Ні, любитель. А на такі змагання просто виїжджаєш, якби потренувати? Так, просто катаємо, тайм-атак, ралі, практично все, що в Україні проводять, стараємось їхати. Цей рік я їздив, можливо, 2-3 гонки, тому що я не в Україні знаходжусь. Заходів вистачає, більше цікаво якість заходів і різноманіття. Тут є де працювати, і я думаю, наступного року буде цікавіше. Для мене пройшла досить погана гонка. Я переміг в класі, але, скажімо так, я не програв. Були дуже сильні хлопці, які дуже класно їхали. Я не зміг показати той рівень, який би я хотів. Мені вистачило, щоб виграти, але це більше за рахунок саме машини. Тому що, я думаю, ця машина сьогодні і вчора була одна з найсильніших. Саме машина, а не пілот, на жаль. Друзі, ми продовжуємо брати інтерв'ю у спортсменів. Це аматорське ралі, яке проходить на Чайці. І ви бачите зараз в кадрі, це електрокари. Навіть вони беруть участь в цих змаганнях. Дуже цікаво, на що вони взагалі розраховують, чому саме на електрокарах вирішили люди змагатися. Як взагалі веде себе електрокар на таких змаганнях? Їхали без кондиціонера, щоб хватило заряду до фінішу? Так, кстати, ні. Електричество не економили, холодно. Включили обогрів, включили подогрів руля, подогрів сидіння і їхали з включеним світом, повний газ, все хорошо. Ну, всього хватило на 4 заїзди без проблем. А в якому класі взагалі вона бере? Електро? Ні, це клас до 120 кінських сил. У кожному автомобілі є свої плюси, є свої мінуси. Плюсів більше, ми швидше. Бачите, друзі, можливо, через декілька років ми побачимо Leaf Rally, Tesla Rally і взагалі електро-раллі «Чайка». Це дійсно вже не фантастика, і враховуючи, що ми вже бачили три автомобілі, які брали сьогодні участь в цих змаганнях, в найближчому майбутньому я допускаю, що ми зможемо спостерігати з вами електричні перегони на нашому головному автодромі країни – автодромі «Чайка». А взагалі, це перші змагання, можливо, для вас? Чи берете участь постійно? Только начинающие, но только, не знаю, третья гонка. А де брали участь до цього? Славутич ралі і слалом. І як успіхи? Ну, это же Ланос. Так Ланос, він же буде в своєму дисципліні виступати. Як взагалі він показує? Такая же. В одной едем. Можете спросить, конкурент я им или нет. На Чайке еще не было, это первый раз, поэтому будем сейчас смотреть, как будет получаться. Так, дійсно, це Лана зараз буде змагатися з Хондою Сівік. Я, чесно кажучи, не розумію, яким чином, тому що у цього хлопця, ну, повинен бути скіл, я не знаю, там на 10 голів вище, аніж у водія Хонда Сівік, щоб він зміг все ж таки перемогти. Як ви бачите, в любительському ралі найголовніше – це бажання і наснага до перемоги. Як ви бачите, приїхав із Донецька на Тео Ланос і зараз буде брати участь в цих змаганнях.
А ти взагалі професійно займаєшся? Чи можливо це так викид адреналіну для тебе? Вихід адреналіну. Тайм-атак, раллі. Стараюсь брати участь. Це таке хобі, яке спробувавши, я відчув просто новий вир емоцій, який складно було десь отримати. Взагалі це було щось абсолютно нове. Тренуємось, це практика, накат. Щоб гарно їздити, треба їздити якомога більше. Люди переоцінюють свої здібності і свої здатності до керування. І тут би вони, мабуть, спробували, що не такі вони круті, як вони думають. Пам'ятаєте, на початку нашої програми я наголошував про народження нових зірок. Так от, я запитав деяких спортсменів, які постійно їздять Чайка Ралі, які беруть участь в різних змаганнях. Поки що цю людину вони не знають. Вже точно можна сказати, що ви найшвидші сьогодні? Ну, в моєму класі, а в абсолюті, в загальному, то мій конкурент, у нас такі два лагеря, Subaru і Mitsubishi, то сьогодні він перший. Це моє хобі, можна так сказати. Ця машина мене давно, я її постійно щось там доопрацьовую, міняю, сам обслуговую, ну і катаюсь, тому що мати таку машину, ну, я просто противник того, щоб десь там в місті ганяти. Я проти цього, я тільки за, ну, щоб всі майбутні спортсмени от збиралися і приїжджали на такі заходи, які проводять в закритих спеціалізованих ділянках, тому що це безпека, ну, насамперед. І тут цікаво з іншими конкурентами позмагатися. Сьогодні брали, вчора брали участь в змаганнях професійні спортсмени, які, в принципі, їздять чемпіонат України з раллі, які їдуть за кордоном і так далі, які займаються цим професійно. Ви кажете, що ви займаєтесь просто своє задоволення і виграли Чайку Ралі. Можливо, щось подумаєш, як професійно займатися? Чи хочеш пов'язати там в майбутньому своє життя з професійним автоспортом? В тебе виходить, бачиш? Ну, воно би так хотілося, але ж розумієте, що професійний автоспорт – це зовсім інші бюджети. Це досить дорого. Це машина має бути підготовлена по-іншому, там повинен бути каркас. Це, ну, в моєму випадку, я, напевно, що залишусь в любителях, тому що, ну, в мене немає спонсорів чи якихось лишніх таких грошей, які я міг би виділити на професійний автоспорт. Это очень дорого. Очень дорого строить машину. Очень дорого строить машину у нас в стране. Дешевле взять в аренду. Я пришел в автоспорт 10 лет назад, это мне там было 20 лет. Я чувствую, что если бы я пришел там раньше, там были бы какие-то другие там совсем понятия, мы достигли большего к этому времени. Но все равно все упирается в средства. Я получил опыт, и насмотревшись на все это, я хочу пожелать всем, кто хочет прийти в автоспорт, все-таки не постесняться прийти в автошколу безопасного вождения. Вас научат ездить, потом приезжайте на соревнования и там показывайте, что вы умеете. Потому что все-таки у нас есть разница между пилотами Украины и между пилотами европейских гонок. Все-таки пилоты европейские, они более цивилизованы. Там все едут по регламенту, там никто никого не хочет обмануть. Там все едут так, как они умеют. Но им это не намного проще. Почему? Потому что у них есть автошколы, у них есть свободные тренировки на безграничном количестве треков, того, чего у нас нету, к сожалению. Ну, ты удивляешься, когда ты приезжаешь, там тебе 30, а возле тебя стоит дед 55-60 лет, который приехал сам, который достал чехольчиков диски с резиной, себе поставил, домкратником поднял, диски, которые он ездит по городу, поменял на слики, эти слики одел, эти колесики оставил, попросил там, присмотрите, и поехал валить. И он поехал, и еще и валит, еще и прилично валит. Слава богу, что у нас в стране есть энтузиасты, которые проводят такие соревнования. Им нужно поставить памятник организаторам, судьям, федерации за то, что они предоставляют нам возможность кататься, выезжать и наращивать скилл. Все, кто здесь находится, поверьте, они все чемпионы, потому что они приехали в этот мороз, приехали сюда на гонку, приехали получить кайф. Они сидят, не сидят в ресторанах, в кафе, в барах, в гаражах, бухают. Они приехали заниматься спортом, потому что, в первую очередь, это спорт. На последнем допе мы совершили ошибку. Ошибку, наверное, совершили больше по стенограмме. Попали на скользкое покрытие. І вилетіли на поребрик, і ударили диск. Ось так, друзі, ви бачите зараз, це диск після перегонів. Я так розумію, ти саме цією частиною кудись влетів в бордюр? Я так розумію, ми влетіли всією передньою частиною і задньою лівою. Тому сказати, що саме це був удар, я не можу сказати, чесно. Я летів. Ми бачили небо, і ми їхали далі.
Ну от і все, друзі. Любительська гонка підійшла до свого завершення. Найголовніше, що вся гонка пройшла без ексцесів, без серйозних якихось ситуацій. Все було доволі добре. І головне, що ми маємо вже сьогодні переможців. І найголовніше, що один з цих переможців – непрофесійний спортсмен, друзі, який просто бере участь в змаганнях заради адреналіну і заради задоволення. І це найголовніше. Не дарма на початку програми ми сказали, що на таких змаганнях народжуються справді автомобільні зірки, які, можливо, через декілька років будуть показувати серйозні результати навіть на європейських змаганнях. Спасибі! Мене звати Олександр Федченко. Це найголовніше автомобільне шоу нашої країни. Сьогодні ви дивилися спеціальний випуск нашої програми. Ми вели репортаж з аматорських перегонів ралі «Чайка», і це заключні перегони в цьому 2018 році. До побачення! Саме цей заключний етап чемпіонату України з ралі стане наймасштабнішим в історії України? Напевно, ні. В цьому році. Ну це ми запитаємо. Каркаси безпеки. Ну, що відбувається? Коли у нас старт? Я працюю з пресою. Я розумію, коли старт?